Я вітаю вас, усіх тих, хто дивиться нашу програму. Ви знаєте, що о цій порі завжди на ТБ-7 у нас іде розмова про фізичне і моральне здоров'я нації. Так от сьогодні, коли наші трудяжечки там у Верховній Раді працюють, вирішують наші з вами долі, не дуже так активно, але все ж таки. Я хочу запитати у мого співрозмовника, а це Владислав Зірідзінський, якого ми давно не бачили, працювали на Майдан ТБ разом, а політолог, він же експерт, батько трьох дітей. Що, Владислав, чого ви чекаєте від того, що вони роблять там під куполом Верховної Ради в ці спекотливі дні? Насправді, я вже давно всі ці процеси оцінюю скоріше як фахівець, професійної точки зору. І іноді доводиться спеціально спілкуватися з людьми, щоб зрозуміти, які їхні очікування, які їхні оцінки діяльності роботи парламенту. Я як експерт розумію і намагаюся передбачити наслідки їхньої діяльності та подивитися, структурувати запити від суспільства. Суспільство вимагає простих, дієвих, швидких рішень, а наш парламент знаходиться в стані перманентної кризи. Знаєте, і напередодні осені, тим більше на фоні президентської кампанії, яка буде розгортатися, він увійде в зону шаленої турбулентності. І я передбачаю, і не тільки я, а більшість експертного середовища, певну таку політичну нестабільність. Тому ці півтора тижні, які залишилися до літніх канікул парламенту, вкрай важливі. Дуже показово те, чим вони і як вони закінчать фактично перше півріччя роботи парламенту. І треба подивитися на те, яким чином парламент в принципі свою роботу прогнозує. Мені подобаються певні речі від Андрія Поробія, який каже, що ключові законопроекти, які необхідно державі прийняти за будь-яких обставин, теоретично можуть бути не прийняті через брак депутатів, які вже частина з яких на відпустках. І просить їх перенести на початок осені. З іншої сторони, є такі речі, які вкрай потрібно прийняти зараз, наприклад, закон про центральну виборчу комісію, верніше, склад центральної виборчої комісії. Ще вчора треба було. Закон про вибори відкоригувати, тому що дійсно, як було зазначено за алгоритмом, ЦВК має вже почати працювати в серпні для того, щоб спокійно і системно провести вибори. Зважаючи те, що поки що розуміння немає щодо складу ЦВК, і саме нині діючій владі вигідний і цей закон, і цей склад ЦВК, тому вона нікуди не поспішає, а саме з БПП та Народного фронту зараз складається кістяк умовної коаліції, то є дуже великий ризик того, що ми і не побачимо цього закону. А це означає великі проблеми з легітимністю, і це означає, що найбільш рейтингові політики, які зараз в опозиції якраз знаходяться, будуть розхитувати цю ситуацію, вони це вміють робити. Як я говорю зараз про Тимошенко, яка перше місце згідно всіх соціологічних опитувань, і Бойко, який переважно на другому місці. Кожен з них опирається на своє ядро електоральне, і кожен з них і електорат їхній так само не задоволений діями влади. Тобто саме вони складають найбільшу частину цього антирейтингу. В разі, якщо ці два політичних лідери, конкуруючи між собою разом з нині діючим президентом, захочуть визнати склад ЦВК нелегітимним, це порушить весь алгоритм виборів і це посилить політичну кризу осені. І парламент несе за це відповідальність. А наскільки ефективно вони працюють? Наскільки вони відчувають вони відповідальність? Ви ж буваєте і бачите цих людей. Знаєте, я дуже уважно дивився за Погоджувальною радою, яка відбувалася стосовно того, як вони збираються провести 20 наступних тижнів. Я побачив, що було величезна кількість учасників від уряду, від фракцій, від комітетів, просто народних депутатів. І кожен з них ледь не за обов'язок мав під стенограму озвучити той перелік законопроєктів, які вони вважають обов'язковими до прийняття. Насправді, особисто я нарахував десь понад 60, відволікаючись від закону, скажімо, від всієї Погоджувальної ради. Поробій правильно зазначив на цій же раді, що 20, 22, 25 – це максимальна кількість законопроєктів, які можуть бути прийняті. Причому цей показник – один з найкращих серед європейських парламентів. Тому, відверто кажучи, таку кількість законів прийняти не можна. І якщо ви запитували, чим вони керуються, чи вони відчувають відповідальність, зараз відбувається політична сегментація. Тобто майже кожен намагається вже орієнтуватися або на свою політичну силу, або на реноме, так скажемо, або особистісне, якщо ми говоримо про певні групи депутатів, чи партійне. Це означає, що зараз відбувається поділ на табори напередодні великих подій, якими я вважаю президентські вибори. І для дуже багатьох президентські вибори – це
приклад, це можливість пройти перевірку боєм напередодні парламентських. Адже у нас зараз соціологія показує дуже таку, знаєте, ну, цікаву картину. У нас понад 10 кандидатів, які потенційно можуть потрапити до другого туру, а це означає, що стати президентами. І у нас, здається, майже 13 політичних сил, які можуть до осені 2019 року попасти в парламент. Ця ситуація, в принципі, демонструє з однієї сторони демократичність нашої політичної системи, з іншої сторони, за нинішніх умов, швидких вимог часу, вирішення питання конфлікту на Донбасі, стабілізація економіки, вирішення медичних питань, тобто нарешті запуск всіх тих реформ, які розпочато, він не дозволяє такої широкої дискусії, яка виникне в яка зараз є в парламенті, це балаган, а не парламентська так. робота, і яка може виникнути в майбутньому складі. Ну і дійсно всі з нетерпінням чекають зустрічі. Трамп полетить через всі континенти, а його співрозмовник Путін перетне кордон Фінляндії тут під боком. І що ж вони вирішать? Все ж таки, от дивлячись на те, що зараз декларує Трамп, то ми здаємо Крим. Ми. Вони вже, так би мовити, домовляються на розмін. Чи може це відбутися? Насправді, для роз'яснення глядачам, нас найбільше цікавить риторика Трампа в розмові з Путіним. Але одразу зазначу головне. Риторика Трампа може відрізнятися від його дій. Він хитрий лис, він бізнесмен, він може обіцяти Путіну що завгодно для того, щоб просувати і американські інтереси, і, можливо, якісь свої власні політичні інтереси. Тому, по-перше, це може бути величезна різниця між попередніми заявами, обіцянками і реальними діями. По-друге, Америка все-таки країна побудована на інституційних балансах, тому там є ще Державний департамент, там є безпекове, скажімо, коло, яке прораховує кращі наслідки, ніж сам Трамп, і там є Сенат. Всі ці інституції переважно або нейтральні, або негативно відносяться до можливого, ймовірного визнання або погодження Трампа на обмін для, ну, для України Криму на звільнення Донбасу. Це перше. Друге, величезний символізм полягає в тому, що саме в Хельсінкі в 75-му році було досягнуто той меморандум, той фактично та основа, яка дозволяла всі ці роки утримувати Європу цілісною і межі держав залишати в тих самих... Тож не вже через 33 роки відбудеться тобто, щось? Мені здається, що не Трамп і не зараз мусить на себе брати відповідальність про порушення не тільки Будапештського меморандуму, який зараз не виконується, передусім Росією, але і Великобританією, Штатами виконується, як на мене, не повноцінно і неякісно. Але ще й порушення Хельсінських домовленостей. Це буде, ну, це буде повна криза, як на мене, міжнародної, скажімо, політичної системи. Я сподіваюся, що в оточенні Трампа є радники, які йому прорахують наслідки подібних заяв, і все-таки він на цей крок не зважиться. А якщо десь якась подібна риторика буде, і потужні засоби масової інформації Російської Федерації будуть її розганяти, і в російському, і в світовому просторі, то треба дочекатися дій. Тому нам жодним чином не треба панікувати, бо навіть більше. У нас є інтереси, які співпадають з Сполученими Штатами, наприклад, Північний потік-2. Для української економіки кошти, які вона отримує від транспортування газу, величезні. Транзит у нас основне. Від транзиту. Створення Північного потоку-2 в обхід України – це ризики потенційні для економіки, її стабільності. Так ось, Сполучені Штати зараз за останні 10, ну, можна сказати, 15 років наростили настільки видобуток власного газу, що зараз вони його хочуть експортувати. І країнами, в які вони будуть експортувати, якраз являються країни Західної Європи, які є величезними споживачами саме російського газу. Тому Сполучені Штати в нашому питанні Північного потоку-2 якраз є нашими адвокатами, реалізуючи свої інтереси. Тобто вони противники появи цього Північного потоку, і це грає на користь. І мені здається, що зараз українська сторона, або навіть ЗМІ, які зараз фактично продукують інформаційне поле, створюють очікування українців, варто піднімати саме оці питання, які можуть навпаки на користь Україні зіграти в зустрічі Путін-Трамп. І щодо того, що дійсно, ну, Крим наш, не наш, це довготривалий процес такий. Війна на Донбасі, знов-таки, ми все чекаємо, що будуть впливати ті ж такі американці, той же Трамп, Європа, а чомусь немає у нас ніяких таких посилань навіть на те, щоб припинити цю війну.
Насправді посилання є, і навіть є очікування, навіть є побоювання. Ні, побоювання, знаєте, з чим зв'язані? З тим, що рішення стосовно активізації дій, особливо військових дій, лежать в руках президента. Зважаючи на величезний антирейтинг його, зважаючи на низький рівень підтримки, зважаючи на те, що це не лише його особистісне бажання зберегти за собою владу, переобратися, навколо президента сконцентрована величезна кількість депутатів, які просто не дозволять йому здати мирну владу по сценарію, яким передав Ющенко Януковичу владу свого часу. Тому буде дуже жорстко стояти завдання збереження влади. Одним з таких моментів є використання сили, яке в руках Порошенка. Тобто він може активізувати навіть з української сторони бойові дії. Другим ризиком є те, що після проведення чемпіонату світу з футболу Путін, який зараз збирає, до речі, в найбільших містах біля кордонів України, ну, з Російської Федерації, Ростов-на-Дону, збирає певні військові сили, про що вже є доповіді. Це теж другий ризик того, що Путін може активізувати бойові дії для дестабілізації, особливо напередодні вище згаданих президентських виборів. Завдання української влади – думати про державу, думати про Україну, думати про її цілісність. А все-таки, ну, я не вірю в те, що вони будуть це первинним чином робити, але граючись в політичній дискусії, не забувати про ці речі. Бо ми можемо виграти, хтось може виграти президентську посаду, але втратити взагалі цілісність України. І наше завдання як суспільства – в процесі, який ми будемо інтегруватися, в процесі передвиборчої кампанії, все-таки думати більш націонал-орієнтовано, ніж це іноді роблять політики, хоча саме на них такий обов'язок і лежить. Ну і потім ваша експертна думка, оці свіжі сили. Звичайно, дуже багато кандидатів, і серед них, мабуть, ще технічні кандидати. Реалії, хтось з них, в принципі, може щось змінити з нових облич, тому що всі старі, в основному, в лідерах. Ну, дуже важко. Навіть старі лідери, потужні, які мають потужні політичні сили, фінансове підґрунтя непогане, бачення, розкрутку, скажімо так, медійну мають, вони все одно мають невеликі рейтинги. Малі політичні сили, ну, вони зобов'язані пробувати і старатися для того, щоб з'явитися на політичній карті і хоча б поступово щось змінювати. Тим не менше, у них ще менше шанси і ймовірність. Зараз головне завдання – це все-таки от політичний консенсус, політична домовленість тих лідерів, які все-таки будуть працювати не один проти одного, а яким чином об'єднуватися. Це теж величезна проблема. Серед цього величезного діапазону політичних сил майже немає ті, які можуть спокійно, без репутаційних втрат об'єднатися. Тобто кожна окрема політична сила набирає більше відсотків і балів на будь-яких виборах, аніж в разі їхнього поєднання. Тому навіть політичні союзи, які, на жаль, в новітній українській практиці, скоріше будуть вимушені, аніж бажані. І картина зараз доволі така важка, і питання легітимності вкрай важливе. Тому що в другий тур президентських виборів можуть потрапити ті кандидати, які мають 10-15% кожен підтримки. А це означає, що президентом країни, який буде змінювати Конституцію, вже про це заявляють майже всі головні кандидати в президенти, вони будуть опиратися на 15% підтримки населення. Якщо населення не приймає зміни в державі, то і немає легітимності. Це затяжна політична криза, яку нам треба не допустити. А тому інтеграція усіх, наскільки це можливо, в суспільний діалог є вкрай зараз необхідним для, в принципі, збереження нашої держави і нарешті початок якогось ефективного, швидкого курсу її розвитку. Тобто ті, хто подадуть нам надію реальну, тому що у нас з вами, як у виборців, дуже складне завдання. І, чесно кажучи, для чого це робиться? Оце стільки кандидатів заводять. І, ну, і фінансово все ж таки досі у нас ще хто може купити собі місце там, той купує його. А так, пересічних громадян ми з вами не зможемо. У вас, при вашій великій сім'ї, у мене шансів немає, чесно кажучи. Насправді так, але сьогоднішній день інститут, скажімо так, народного депутата, тобто його посада, навіть втрачає чинність. Це відверто лобіювання своїх інтересів. Навіть не, знаєте, як шаблонно дуже часто мислили довгий період часу, йдуть в політики, щоб красти. Вони йдуть захищати все те, що вже накрадено, або все те, що вже викуплено, іноді з порушенням закону. Тому це елемент, скоріше, лобіювання власних інтересів, і мені дуже прикро, що у нас це відбувається, на жаль, ось таким нелегітимним, незаконним способом. Мені завзірець завжди подобається приклад Сполучених Штатів, де є закон про лобіювання, виведіть це все в
законне поле. Прозоре, нехай буде. І насправді, наприклад, сенатор Сполучених Штатів може вийти на трибуну і сказати, я представляю інтереси штату Техас і компанії General Motors. Відповідно, реалізовуючи, бо це величезна кількість податків, які сплачуються до бюджету, це величезна кількість робочих місць. Якби в нас це можливо було, в нас би зникло це подвійне, потрійне кулуарна гра. І була б та довіра нас з вами до Владислав Демідзінський. Він, я думаю, будемо регулярно такі огляди робити, тому що конкретно і, я думаю, дохідливо до вас, шановні телеглядачі, ми вдячні вам за увагу і розуміння нас. А Владиславу велике спасибі за те, що підтвердив наші з вами думки щодо наших очільників Верховної Ради і до того, що в політичному бомонті буде наступного тижня, тобто зустріч Трамп-Путін. Отже, дякую, Владиславу, і вам, шановні телеглядачі, до побачення.